На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Ламати, щоб будувати. Деякі бібліотеки Рівного варто знести і на їх місці звести нові, бо так буде і простіше, і дешевше. У цьому переконані міські чиновники. Погана матеріальна база. Надзвичайно погана матеріальна база. Вона просто застаріла на сьогоднішній день. Село з газом. Жителі Берестя, що у Дубровицькому районі, отримали блакитне паливо. Очікується, що до кінця року природний газ прийде також у села Рівненського, Острозького та Корицького районів. Добре, звісно, що добре. Тут не треба дрова тягати, да топити, то все вже. А якщо дорогий буде газ? Ну і що, пенсію получу, буду платити? Криваві жорна війни. Книгу під такою назвою презентували у Рівному. У ній йдеться про роки німецької окупації Рівненщини під час Другої світової війни і, зокрема, про систему примусової праці, що діяла на окупованих землях. Кожна людина мала безкоштовно, безплатно, тобто відробити на Німеччину певну кількість днів, її треба було виконувати безплатно. Нічого не обговорювалося. Віртуальна торгівля. Чимало рівненських підприємців хочуть створити інтернет-магазин. Про це свідчать дослідження місцевих маркетологів. Приблизно четверта частина підприємців, вони вже готові найближчим часом, в цьому році, в наступному році, починати свій бізнес саме за допомогою інтернету. Деякі бібліотеки Рівного варто знести і на їх місці звести нові, бо так буде і простіше, і дешевше. Таку думку озвучили міські чиновники під час засідання Рівненського міськвиконкому. Кажуть, бібліотека давно перестала бути місцем, де просто видають книги. Нині вона має бути повноцінним бібліотечно-інформаційним комплексом із хорошим матеріально-технічним забезпеченням. Оскільки все одразу зробити не вдасться, то, на думку начальника міського управління культури, доцільно було б до ладу доводити хоча б одну бібліотеку в рік. Тему продовжить Іван Марчук. Матеріально-технічний стан бібліотек, які підпорядковані місту, просто не витримує критики. Про це чиновники заявили на останньому засіданні виконкому. Одна із таких – ось ця по вулиці Вітебській, 3А, це район Боярки. Саме цю книгозбірню, на думку чиновників, доцільніше не ремонтувати, а просто знести і на її місці збудувати нову. Будівлі 43 роки. У 2010-му до 40-річчя бібліотеки в окремих її кімнатах зробили косметичний ремонт. Нині він влаштовує хіба що сусідського кота Мурчика, який іноді заходить сюди погрітись. В цій кімнаті ще 70-го року не був зроблений ремонт. От подивіться, вверху постійно на потолку тріщини, весь потолок в тріщинах. Деякі тріщини, кажуть бібліотекарі, вони намагалися усунути самотужки, але варто було лише доторкнутися до стелі, як усе сипалося. Ще однією проблемою книгозбірні, кажуть працівники, є фактична відсутність вбиральні. Туалетом бібліотеки, що розташований на вулиці, каже завідувачка, користуються усі, крім відвідувачів і працівників. Алкоголіки, бомжі, наркомани. До речі, дуже багато в туалеті шприців. Це є велика проблема. Працівники бібліотеки ходимо, відверто сказати, до сусіда. Петро Петрович, можна вас на хвилинку? До речі, пристають. Ні, це з каналу телебачення. Петро Петрович, який є постійним читачем бібліотеки, каже, до людських потреб ставиться із розумінням і тому щоразу пускає бібліотекарів до себе в дім. В цьому році вже велась по вулиці каналізація. Ми, як жителі цієї вулиці, спільно з міською радою 50 на 50 відбудували каналізацію. Пропонували, щоб бібліотека. Бібліотеці коштів не дали, щоб підключитися. Те, що бібліотеку в цьому районі потрібно зберегти, читачі навіть не сумніваються. Ця бібліотека попитом користується дуже давно, тому що десь багато дітей школьного віку, і багато пристарілого віку, і багато людей, і діти звертаються до цієї бібліотеки за допомогою. Нині місту підпорядковано 11 бібліотек, однак із завданням інформатизувати суспільство ці книгозбірні впоратися не можуть. Погана матеріальна база. Надзвичайно погана матеріальна база, вона просто застаріла на сьогоднішній день. У нас є пропозиція, якщо місто повернеться, щоб місто повернулося обличчям до культури і до бібліотек, і робити реконструкцію по одній бібліотеці в рік. Як дати друге дихання книгозбірня, міська влада спільно із депутатами вирішуватиме пізніше. До того міський голова планує об'їхати бібліотеки Рівного і вже тоді говорити про якісь реальні кроки. Іван Марчук, Дмитро Сидор та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». Довгоочікуваний природний газ прийшов у село Берестя. Нині Дубровицький район – один із найгірших газифікованих на Рівненщині. Втім, обласна влада разом з Нафтогазом України планують цю ситуацію змінити. Обіцяю, що вже незабаром ще десяток сіл району отримають блакитне паливо. З Берестя повернулася Алла Сищук.
Село Берестя називають лелечим селом. Тут найбільше гнізд цієї птахи. Звичайно, висока народжуваність. Молодь переважно залишається у селі. І найголовнішим завданням місцевої влади – зробити комфортабельні умови проживання. Про це багато говорили під час урочистого зібрання, що відбулося на околиці села. Біля газопроводу і влада, і духовенство, і жителі села Берестя. Після урочистого пуску газу – традиційна яєчня. Можливість щось підсмажити на газовій плиті довго чекала родина Пінчуків. Микола Петрович – кавалер трьох орденів трудової слави, заслужена людина на селі. Каже, якою б не була ціна на блакитне паливо, буде платити. Підтримує чоловіка і дружина. Добре, звісно, що добре. Тут не треба дрова тягати, да топити, то все вже. А якщо дорогий буде газ? Ну і що, пенсію получу, буду платити? Очільник області Василь Берташ наголосив, що у цьому році буде підведено ще 4 газопроводи до сіл, а от наступному для газифікації залучатимуть не лише кошти державної казни, а й місцевих бюджетів. Один із пріоритетів сьогодні влади всіх рівнів – це соціально-економічний розвиток регіону, це розвиток сільських територій, це добробут людей. На кожній нараді президент акцентує, що це треба обов'язково наше завдання всіх рівнів влади. Вартість проекту газифікації – близько десятка сіл у Дубровицькому районі, до числа яких входить і Берестя, становить 25 мільйонів гривень. Поки освоєно половину цієї суми. Вишукуємо можливість газифікації промислової зони Дубровиці, тобто перехід через річку. Так, це теж досить таки великий газопровід, його вартість 16 мільйонів, і я думаю, що нам вдасться, якщо не повністю побудувати, то більшу половину в 2014 році цих газопроводів все-таки побудувати. Влада та газовики пообіцяли, що до кінця року газ також прийде у декілька сіл Рівненського, Острозького та Корецького районів. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». У Рівному стартувала акція зі збору зимового одягу для вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Її організатори – благодійний фонд «Скарбниця надії». Речі можна приносити безпосередньо до офісу організації. На заклик взяти участь в акції, як розповідають у фонді, вже відгукнулися деякі підприємці з речового ринку та передали для вихованців центру теплі речі. В основному проблема в одягу для старших дітей, особливо для хлопців. Тобто мова йде про великі курточки, про взуття від 40-го до 43-го розміру, саме зимове. Також ми провідували цих дітей в цій школі, і є потреба в канцтоварах. Перше місце в області за кількістю виробленої сільськогосподарської продукції, друге – за показниками роботи сільгосппідприємств. З такими здобутками аграрії з Долбунівського району готуються зустріти День працівників сільського господарства. А ще, як зазначили на урочистостях з нагоди свята, в районі найменше в області нерозорених земель. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Господарство «Колос Інвест» обробляє у Долбунівському та Рівненському районах понад 7 тисяч гектарів землі. Більше половини площ засіяли цього року кукурудзою. Хороші врожаї забезпечують стабільні заробітки працівникам, своєчасні виплати пайовикам та відчутну допомогу соціальним закладам сіл, де розміщене господарство. В середньому комбайнер, який працює на комбайні, він отримує не менше 5-6 тисяч заробітної плати, аналогічно і механізатори. Так що роботою люди дорожать і цінують роботу. А ось сільгоспідприємство «Україна» спеціалізується на молоці. Як зазначає його керівник, тут цього року теж мають непогані результати. У нас сьогодні є 625 дійних корів. Надоїли на корову 4350 літрів молока. Колектив працює злагоджено, іде реконструкція ферм. Нарікати нема на що. Загалом у Здолбунівському районі нині працює 100 підприємств. Кажуть чиновники, зазначають, що цей рік для селян видався врожайним. Серед сільськогосподарських підприємств ми зайняли перше місце в області. Намолотили майже 70 тисяч тонн збіжжя. Та не лише гарними врожаями можуть похвалитись долбунівці. У цьому районі звели до мінімуму кількість неораної землі. Якщо загалом в області облагує 70 тисяч гектарів, у Долбунівському районі лише 1500. Пару років назад було болюче, де облагували нашу землю, де дійсно шукали шляхи вирішення даного питання.
І приємністю сьогодні можна їхати в будь-який куточок району, де побачиш, де обсіяні наші землі. Влада області здобутками здолбунівців задоволена. Адже такі результати дають можливість не лише впевнено почуватись зараз, але й працювати на перспективу. Район має перспективу, в районі будуються сучасні комплекси, в тому числі по суші зерна, по зберіганню зерна. Займаються тваринами, тому числі племінною роботою. Селяни ж, в свою чергу, кажуть, що впевненості у завтрашньому дні їм би додала виважена цінова політика. А у цей день, напередодні свята, для всіх трударів з Долбунівщини лунали пісні та слова подяки. Кращим з кращих вручили грамоти та грошові премії. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Криваві жорна війни. Книгу під такою назвою презентували у Рівному. У ній йдеться про роки німецької окупації Рівненщини під час Другої світової війни і, зокрема, про систему примусової праці, що діяла на окупованих землях. Готуючи видання, його автори використали як архівні матеріали, так і свідчення очевидців. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук. Невдовзі їй виповниться 82 роки. Втім, пані Тамара досі пам'ятає часи, коли її сім'ї довелося працювати на німців під час Другої світової. Жінка пригадує, до початку війни родина мала господарство і маленьку пекарню. Однак згодом усе майно відібрала радянська влада. Коли ж до Рівного прийшли німці, батька пані Тамари забрали працювати до цієї пекарні. У 42-му році довідались, що він фаховець по випіку хліба і булок, і всього, і запросили його, чи взяли на роботу в пікарню. Пік і для полонених, може і для того керівництва. Він одержував хліб, додому давали, а гроші я не пам'ятаю. Тоді, пригадує рівнянка, робота була обов'язком. Відмови не приймалися. Коли ж на територію міста повернулася радянська влада, родину пані Тамари виселили до Красноярського краю, адже глава сім'ї працював на німців. Таких родин на Рівненщині було сотні. Свідчення живих очевидців часів німецької окупації на Рівненщині зібрали на сторінках книги «Криваві жорна війни». Укладач книги Святослав Ситай розповідає, в ті часи від роботи звільнялися лише фізично хворі. Які не мали, я би сказав, такого відповідного якогось конкретного фаху, їх скеровували туди, де було потрібно, тобто на будь-яку роботу, немає значення на яку. Але це було обов'язково. Кожна людина мала безкоштовно, безплатно, тобто відробити на Німеччину певну кількість днів. Її треба було виконувати безплатно. Нічого не обговорювалося. Книга «Криваві жорна війни» видана в рамках проєкту «Нащадки пам'ять бережуть». Організатори розповідають, збір свідчень на Рівненщині тривав майже рік. На сторінках книги викладені розповіді 21 очевидця. Втім, чимало людей відмовлялися від спілкування, адже навіть спогадами не хотіли повертатися в ті часи. Живих свідків історії на сьогоднішній день залишилося мало. І поки вони живі, праця наша – це взяття інтерв'ю, видання книг. Книга основана на достовірних даних, на інтерв'ю з живими свідками історії, а також і на архівних матеріалах нашого Рівненського обласного державного архіву. Після Рівного книгу «Криваві жорна війни» планують презентувати у районах області. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День». Чимало рівненських підприємців хочуть створити інтернет-магазин. Принаймні, про це свідчать дослідження місцевих маркетологів. Однак на заваді стоїть відсутність потрібних знань. Тож у Рівному за підтримки Державної служби зайнятості організували спеціальні курси та провели майстер-клас, де розповіли про переваги цифрової торгівлі. Юний маркетолог Ярослава розповідає рівненським підприємцям про переваги продажів в інтернеті. Дівчина пояснює, так купувати товар зручніше, дешевше та швидше, аніж вивчати полиці у звичних крамницях. Ще півроку тому Ярослава мала про цю галузь лише загальне уявлення. А потім у службі зайнятості їй порадили записатися на перші в нашій області курси з інтернет-маркетингу. Інтернет-маркетинг – це вміння продати товар. Це певні дії, заходи, спрямовані для того, щоб той чи інший товар продавався, успішно продавався. Разом з Ярославою курси закінчили ще 12 осіб. Протягом 3 місяців їм викладали екзотичні предмети.
продажі у соціальних мережах чи реклама через електронну пошту. Організатори навчання згадують, найважчим завданням став підбір компетентних педагогів. Часто викладають ті, хто, власне кажучи, нічого ще в цьому житті, крім книжки, не прочитав і її викладає. Це ті люди, які мають практичний досвід, право нести свої знання і їхні, скажімо, результати доводять, що вони дійсно чогось варті. У майбутньому слухачі курсу мають допомогти рівненським підприємцям, адже наразі на тернах краю створено лише кілька десятків інтернет-магазинів. Аби розповісти бізнесменам про переваги сучасних технологій, фахівці провели майстер-клас. Досвідчений розробник Олексій Кучма показав, як можна створити крамницю в тенетах за лічені години. Для цього необхідно, звичайно, вести облік тих товарів, які необхідно презентувати в інтернеті, ну і мати зображення і якусь фішку, на яку поведуться інтернет-користувачі. Маркетологи провели дослідження та склали портрет типового рівненського підприємця. Це самостійна 35-річна жінка, котра вважає інтернет важливим ресурсом для розвитку бізнесу. Загалом дослідники опитали більше сотні підприємців. Більшість з них планує відкрити інтернет-магазин, розпочати створення інтернет-магазину десь в якійсь віддаленій перспективі. Але приблизно четверта частина підприємців, вони вже готові найближчим часом, в цьому році, в наступному році починати свій бізнес саме за допомогою інтернету. Тим часом підприємці все ще покладаються на традиційні методи просування своїх товарів та послуг на ринку, кажуть маркетологи. Лише кожен шостий використовує для цього інтернет. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Мальована історія незалежності України. Книгу під такою назвою представили у Рівному письменники брати Капранови. За словами авторів, це короткий, логічний і зрозумілий виклад історії України, починаючи від трипільських племен аж до 1991 року. Працювали над книгою брати Капранови 2.5 роки. Ілюстрований матеріал готували 6 художників з різних міст України. Одним із них був і рівнянин, лідер гурту «Отвінта» Юрій Журовель. Окрім опису історичних подій, мальована історія незалежності України містить мапи, комікси та портрети історичних діячів. Завдяки цій книзі і діти самі можуть знайти ці відповіді на ці питання, тому що вся історія України – 80 сторінок. Звісно, це не Грушевський, звісно, це не дослідження, це саме популярна, поверхнева, якщо хочете, вступ до історії. Але згодіться, що 80 сторінок їх хоч прочитати можна. Їх може прочитати не заангажована і не дуже зацікавлена, може, в історії людина, тим більше дитина. Команда «Гоща Амако» виграла Кубок області з футболу серед юнаків. У фінальному матчі, що відбувся у Костополі, гощанці перемогли Сарненський «Маяк» 2-0. Варто зазначити, що у чемпіонаті області серед юнаків до 18 років саме сарненці стали чемпіонами. Натомість новоспечений володар Кубка команда «Гощі» була у чемпіонаті лише шостою. І на сьогодні мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!